основні страхи пов'язані з тим, а чи вийде в мене на новому місці, а чи сподобається мені нова робота. На мій погляд, у вас є два варіанти. Або спробувати себе в новій ролі, або рано чи пізно вам доведеться прийняти рішення, щоб покинути банк, що не завжди вирішує ту проблему, яка у вас зараз виникла. В банку завжди пошук починається з внутрішнього кандидата, і тільки потім шукаємо зовнішніх кандидатів. Це, по-перше, дає змогу зберегти гарних працівників, дає можливість розвитку для працівників. Людина вже знає всі процеси, які відбуваються в Укрсиббанку, і їй набагато простіше адаптуватися і швидко почати виконувати свої нові обов'язки на високому рівні. Внутрішня мобільність – це завжди можливість як вашого кар'єрного росту, так і особистого. Я користувався цією програмою вже тричі. Нові навики, нові знання, нові обов'язки, нові знайомства. Я залучений до багатьох проєктів, процесів банку, а це розширює кругозор. Це підвищення моєї кваліфікації. Фінансове питання, його ніхто не прибирає з поля зору. Внутрішня мобільність – це як ковток свіжого повітря для отримання сил та мотивації на майбутнє досягнення.